Мої вітання у прямому ефірі. Випуск новин «Факти» у студії. Я Катерина Булучова. Одеса вже другий місяць без мера. Міський голова Геннадій Труханов черговий раз подовжив собі відпустку. Обов'язки міського голови виконує його заступник Анатолій Орловський. Скільки може відпочивати Труханов та чи відбудуться позачергові вибори, дізнавалися наші кореспонденти. Геннадій Труханов вже вийшов з відпустку. Слідіть за інформацією на офіційному сайті. Ну, ми тут знаходимося. Все, я вам все сказав, я не коментую ситуацію. Геннадій Труханов в одеській мерії не з'являється з грудня минулого року. Його підлеглі оприлюднюють на сайті міськради розпорядження за розпорядженням щодо чергової відпустки очільника. Тільки за власний рахунок Труханов вже відпочиває 14 днів. В Комітеті виборців України кажуть, ситуація безпрецедентна. Зняти міського голову з посади через тривалу відсутність на робочому місці можливо лише двома третинами голосів депутатів міськради. Та майже половина з них з партії самого Труханова довіряє ділам. Ситуація, да, шизофренічна, патова, але вона абсолютно може бути. Він не перестане бути міським головою, навіть якщо він там категорично нарушить норми КЗОТа, оскільки зняти його з должності міського голови може тільки міський совет двома третями голосів. Либо він має втратити громадянство України, либо має вступити в силу обвинительний приговор в рамках кримінального производства. Можливе підґрунтя для обвинувального вироку – справа, яку розслідує Національне антикорупційне бюро України. В НАБУ підозрюють, що мерія придбала адмінбудівлю колишнього заводу «Краян» за завищеною в 17 разів ціною. Проте зв'язок між відсутністю Труханова та розслідуванням цієї справи НАБУ не коментує. Чутки ми коментувати не будемо. Відчуття Труханова мені невідомі, кого він там боїться і чого він там боїться. Але провадження щодо службових осіб Одеської міськради, воно є. Це провадження, воно фактично розслідувано і зібрані певні докази, а оцінка цих доказів вона буде надана прокурорам. Чергова відпустка Труханова має завершитись 11 лютого. Чи вийде мер на роботу, наразі невідомо. Володимир Сухов, Олена Попель, Валентин Блях, Анастасія Доманська. Факти. І до інших подій. Поліція підтвердила, що учасником резонансної дорожньо-транспортної пригоди на трасі Одеса-Южне був правоохоронець. У головному управлінні Нацполіції відреагували на наш запит щодо обставин аварії. Нагадаємо, 19 січня на автодорозі зіткнулися Міцубіші та Джилі. За словами учасників ДТП, подружжя з міста Южне, в них врізався співробітник поліції, який був на підпитку і їхав по зустрічній смузі. Також вони стверджують, що наразі правоохоронець намагається перекласти провину за аварію на них. У поліції пообіцяли, що розслідування буде проводитися неупереджено. Буде перевірена експертиза судомедична, яка свідчить про те, що ця особа знаходилась у трезвому стані, а не, як запевняють свідки, на підпитку. Якщо намагалися фальсифікувати протоколи, фальсифікувати експертизу, це неподобство і треба таких людей притягувати до відповідальності всіх причетних до цього випадку. Гектари землі в Одесі планують віддати у довгострокову оренду. На найближчій сесії депутати Одеської міськради розглянуть проекти рішень щодо передачі ділянок на Французькому бульварі та в районі пляжу Отрада під забудову або благоустрій. Серед об'єктів, що відійдуть підприємцям – архітектурна прикраса міста, будинок 19-го сторіччя. Серед іншого, депутати будуть вирішувати долю будинку за адресою Французький бульвар 3. Він розташований на ділянці 40 соток, які планують віддати під будівництво готельного комплексу з підземним паркінгом. Таблички пам'ятка архітектури тут немає, але будинок примітний унікальним декором. На фасаді маскарони в вигляді голів зав'язаними очима. Колись тут функціонувала поліклініка для військових. Зараз приміщення працює як офіс. Потрапити всередину не вдається. Документ є, що ви такий сякий, все, а що ви маєте право тут знімати? Голова земельної комісії міськради зберегти унікальну будівлю не обіцяє. Я не пам'ятаю, да, був ли він пам'ятником. Треба чесно собі відповісти, що ми не можемо весь центр міста, либо ми його приведемо в якийсь порядок, і тоді треба жорстко определити, от це є пам'ятником, це не є. У нас, к сожалению, сотні домів, які
Ну, вы подойдете, вы когда в жизни не сказали бы, что это хилая хибара является памятником. Просто потому, что она построена там в 18 или там, 19 веке. На ділянках, де розташовані санаторії «Україна» та «Чкаловський», нові будівлі, принаймні, офіційно зводити не планують. Орендатори можуть займатися так званим благоустроєм тільки на вже існуючих фундаментах. Те ж саме стосується і району пляжу Отрада. Частину прибережних схилів планують віддати у оренду для облаштування зони відпочинку. Сесія міськради відбудеться 16 лютого. Олена Попель, Володимир Сухов, «Факти». В Одесі з'явилися перші розумні світлофори, які невдовзі почнуть вмикати зелене або червоне світло у залежності від кількості автомобілів на перехресті. Інтелектуальне обладнання встановили на перетині проспекту Небесної Сотні та вулиці Левітана. Наразі співробітники спеціалізованого монтажно-експлуатаційного підрозділу налагоджують роботу програми. Світлофор поки що працює у тестовому режимі, як звичайний. Установлены видеодетекторы, которые могут считывать интенсивность движения транспорта, анализировать это все, передавать эту информацию на управляющее устройство, которое в промежутке времени кого-то сделает анализ соответствующий и произведет в автоматическом режиме смену изменения фаз проезда. Озброєного розбійника одеські правоохоронці затримали за лічені години. На Розумовській 37-річний чоловік, зламавши двері, вдерся до квартири та, погрожуючи пістолетом, 25-річному господарю заволодів комп'ютером. Зловмисник в обідній час проник до квартири, приборкав системний блок Asus та втік. Сума збитку – 2500 гривень. На пошуки злочинця був орієнтований особовий склад Хмельницького відділу поліції. І за дві години його виявили на одній з вулиць. При собі чоловік мав револьвер з набоями. Викрадений системний блок вже встиг занести додому. Правопорушником виявився раніше судимий місцевий житель, який проживав на сусідній вулиці від потерпілого. Справу відкрито за статтею 187 «Розбій». Я прошу вас, скажіть, будь ласка, у вас в транспортному средстві маються якісь заборонені предмети? Можливо, огнестрільне оружие і так далі? Розхідний нож чорного цвіту. Наразі зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перевіряється на причетність до скоєння аналогічних правопорушень на території міста Одеса та Одеської області. Співробітники Служби безпеки України викрили на хабарі помічника судді в Одеській області. Як повідомляє прес-центр СБУ, посадовець систематично вимагав гроші від мешканців одного з районів Одещини. За винагороду помічник судді штучно затягував прийняття рішень за адміністративними правопорушеннями до закінчення терміну давності. Співробітники СБУ затримали зловмисника на робочому місці під час отримання хабара у розмірі 19 тисяч гривень. Наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Затриманими оголошено про підозру та вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Під час досудового слідства перевіряється можлива причетність до оборудки одного з судів району. Одеський національний університет імені Іллі Мечникова війшов до десятки найкращих вишів України за показником діяльності в інтернеті. Топ учбових закладів оприлюднила мережа світових рейтингів Webometrics. Серед українських вишів ОНУ імені Мечникова посів 9-ту сходинку. Утім, в загальноосвітньому рейтингу Одеський університет лише 3102-й. Рейтинг Webometrics складають з 2004 року і публікують двічі на рік. Його складає лабораторія кібометрики Національної дослідницької ради Іспанії. На сьогодні для складання рейтингу спеціалісти аналізують діяльність в інтернет-просторі більш ніж 20 тисяч університетів. І у центрі Одеси майже на півроку перекриють ділянку дороги. Про це повідомив департамент інформації міськради. У зв'язку з капітальним ремонтом вулиці Преображенської з 12 лютого закриють рух транспорту на ділянці від вулиці Пастера до Софіївської. Відкриють дорогу 1 липня.
Тарутинський спортсмен Василь Михайлов став переможцем чемпіонату України з вільної боротьби серед спортсменів до 23 років. Цей титул Василь здобуває вже всьоме. У ваговій категорії до 74 кілограмів було 24 претенденти. Загалом у чемпіонаті беруть участь близько 300 спортсменів зі всієї країни. Цікаво, що захищаючи чемпіонський титул, Василь Михайлов протягом усіх поєдинків не віддав жодного балу суперникам. І на цю годину у нас вся інформація. Я вам дякую за увагу і хай вам щастить.